Всем привет на канале Масага World. Это не я, это Дарина, фанкопоп Дарины. Такой мы ей сделали, так как она у нас любит играть и рисовать. Очень даже похоже. Но мы не об этом. Сегодня я вам буду показывать прогресс своей работы, которую я не вышиваю сейчас, но в то же время есть какие-то продвижения, о которых я вам не рассказывала с тех пор, как сняла первый кусочек об этой работе. Небагато, але щось я вже вишила. І це результат на сьогодні, 2 лютого 2024 року. Мушу вам зізнатися, але я думала, що я взагалі не буду вже вишивати. Ну, тобто, просто взагалі. Але цей процес мене врятував. Справа у тім, що я дивлюся, ну, часто дивилася на цю свою роботу, якщо її буде зараз видно, на крик. І знаєте, мені чогось такого хотілося подібного. Я навіть полізла у ті журнали Quadras і почала їх гортати, і обирати собі якусь подібну роботу саме у тому номері. Але щось... Подумалось мені, а може я знайду щось у себе вже у наявних наборах, щоб не купувати тканину, нічого такого. Ну, знаєте, коли зовсім не хочеться вишивати, от зовсім, і ти думаєш, що все, треба все розпродати і більше не думати про це, то не хочеться нічого такого метушного якогось. Тобто не хочеться нічого робити, нічого купувати зайвого і зовсім нічого вишивального. Не хочеться зайвих таких кроків робити, рухів. І тому, звісно, мене ця ідея... Ну, думаю, ну, я ж нічого не втрачаю, просто подивлюся, що в мене є. І от було відео таке про те, як я обирала собі набор. Мій чоловік захотів від Dimensions, але то було дуже складно і не так просто. Мені хотілося щось такого, щоб вишивати і не думати ні за бек, ні за там півхрестики, хоча тут буде, напевно, така робота з півхрестиками, але то згодом я вам розповім. І от так виявляється, що цей варіант подивитися на наявні набори був самим-самим прикольним і придатним до життя, скажімо так, у той час. Я дістала цей набір, це було дуже давно вже, я не пам'ятаю, коли, восени, можливо. Набори всі дістала і обрала саме цей, тому що, як я кажу, тут немає ніяких там півхрестиків, я не знаю, бекстічу чи чогось іще. І мені оцей будиночок дуже пташковий нагадував. Такі вишивка такими, знаєте, лініями чи смужками, перетікання цього відтінку до іншого, одного до іншого. І мені дуже ця ідея сподобалась, і мені хотілося так само відпочити, як з криком. І якось відновитися морально, і можливо навіть повернутися до вишивки по-справжньому. Але я ні на що не надіялась, скажімо чесно. Я навіть завела новий канал для книжок та такого особистого там схуднення, з'явиться скоро, згодом, і таке інше. Ну, тобто, чогось такого особистого, щоб ніхто не знав, де я, що я, хто я і навіщо це мені і вам. Я про те, що тут я не знаю, як я буду зараз себе поводити, і ніхто не дізнається, поки не побачите мої відео, скажімо так. Дуже вражена тим, що в мене щось виходить, тому що друге зізнання буде з приводу мого зору. Він дуже погіршився і на стресах після початку війни, звісно, це дуже сприяло негативно, ну, тобто сприяло саме зниженню рівня мого зору, і я, тиск, він також дуже впливає на те, як я себе почуваю у плані зору. Знаєте, дуже часто такі відчуття неприємні, коли як пісок у глаза попав, і оце зв'язано з тиском у тому числі, з втомою, вони слизяться, там, ну, оце всі неприємні оці речі, і я дуже-дуже швидко втомлююсь, буквально вишиваю по півгодини максимум, а буває навіть і по 10-20 хвилин,
Тобто це реальна проблема, і поки що я не знаю, що з цим робити. Це не сухість, тому що в нас тут дуже волого, але, звісно, ми зимою щось там опалювали. Опалення таке, як обігрів сухим повітрям, вентиляційна така система. Але вона в нас дуже рідко працювала, у грудні, можливо, там у січні трохи, зараз вже зовсім ми не користуємось нею, тому що вже давно температура за 10 плюс. Це пов'язано зі здоров'ям, можливо, з віком, зі стресами, ну і таке інше. Тобто усі ці чинники, вони вказували на те, що я, мабуть, не буду більше вишивати зовсім. А якщо буду, то це буде таке, знаєте, одна робота на все життя розтягнута. Ну, типу, такої, то нереально зовсім. І тут я упродовж місяця оце от роблю. Ну, приблизно, там майже більше. Але зараз останні дні я прям кожного дня вишиваю, і це мене дуже-дуже радує, тішить. І я хочу з вами також порадуватись цьому. Можливо, ви також будете за мене радіти, я не знаю. Якщо так, то ставте вподобайку, лайк. І будемо надіятись на те, що ця робота колись добіжить кінця. Звісно, я буду її міняти, у мене дуже багато робіт початих, ви знаєте, і принаймні я дуже рада, що щось мене приваблює зараз з приводу вишивки. Мені дуже подобається, як виглядає моє робоче місце зараз. Це такий райський куточок з квіточками, з сільваніками. І навіть з вишивкою, яка почала як-то просуватися трошки, дуже мені подобається. Воно виглядає набагато світліше, якщо підійти ближче, але я так втомилася, що не хочу поки що підходити. А головне, музика, яка епічна на фоні, да? На тлі моєго відео. Досі не можу звикнути зі словом. До слова «тло». И теперь хочу вам показать, как у меня тут организованы нитки. Это не идеальная организация ниточная, скажем так, вместо того, чтобы нормально использовать вот такой органайзер, который у меня есть туда. Я просто не хочу это все переносить, потому что не уверена, буду ли я прямо сейчас вот вышивать дальше эту работу, потому что закончила я вышивку, и, вернее, не закончила, а бросила вышивать где-то в феврале или в марте. А уже май, и я все это время не вышиваю. Это такая просто доска, не доска. Это, вот видите, оно все падает, потому что эти магниты не идеально держат, но в стоячем состоянии оно нормально держалось, и мне было очень даже удобно. Но это рама для картины с металлической основой, то есть можно было сюда на магниты цеплять или что-то такое. Не знаю, для чего она предназначается, но я ее использовала вот именно так. Она была облокочена о швейную машинку. Рассмотрим то, что я хочу показать. Не просто, что я прицепила это все на магниты вот здесь, вот, и мне было удобно брать, а если вы уже заметили, здесь я приклеивала, да, представьте себе, отрезала кусочек ткани, у меня есть там ненужная ткань, и приклеивала кусочки ткани вот сюда, чтобы не делать органайзер. И в итоге я вот таким образом цепляю иголку сюда. Это оказалось весьма удобно для того, чтобы не париться и не делать отдельный органайзер. То есть вот здесь у меня есть, это магнитики, которые держали все это на магнитной раме этой. Вот, смотрите, здесь у меня вот таким образом это все сделано. Просто отрезаю кусочек ткани. Я даже, кажется, снимала это на видео. Может быть и нет. Если не найду, то ладно, пусть будет уже так. Мазала краешки. Немножко ее вот так вот собирала, кусочек ткани. И сюда прилепляла. Клей держит края. А внутри у нас получается такая пустая полость, в которую я втыкаю иглу. И потом, когда я вышивала, и в конце подумала, вот покажу вам эти органайзеры и сразу сделаю себе новый, перенесу все это на вот этот черный, который у меня, да, ну, обычный органайзер. Сейчас смотрю, и мне очень нравится эта моя система. Единственный недостаток – это то, что нитки путаются друг с дружкой, и очень неудобно вот это все доставать. Ну как, она нормально достается, в принципе, но, знаете, иногда вот это распутывание ниток, оно бесит. Вот как здесь, например, две
І ця нітка, яка тут прицеплена, і ця нітка, видите, вилазить потихонечку з неї. Одна нить становится короче другой, и потом вообще выскакивает пару раз. Я ловила выскочившие нитки отсюда. Можно, конечно, делать вот так. Допустим, я беру этот хвостик. Он уже выскочил? Нет, еще не выскочил. Беру хвостик. Допустим, я повышивала, вставляю иглу сюда. И вот этот хвостик цепляю, например, вот сюда. Но опять же, когда я буду брать, не помню, здесь есть бленды или нет, кажется, нет, и это прекрасно в этой работе, соответственно, я могу даже и не брать эту нитку, то есть она не будет мне как бы вот нужна, пока не закончится это. Почему я вам ее сейчас показываю и с радостью это все убираю? Потому что я не уверена, что буду продолжать вышивать именно эту работу сейчас, потому что лето, а она такая зимняя. И я уже прочитала одне за одним, мені зимової атмосфери достатньо, я так думаю. До речі, тут у мене стоять книжки, які я нещодавно прочитала, стосик ось тут і ось там. Не помню, що там, не пам'ятаю. А, там ще у мене книжки «То любов» від Дебютан. Дочитаю зараз. І оцю дочитаю і розповім на своєму другому каналі. Посилання буде по запросу на Instagram. Ну, коротше, оце все прочитані книжки за останній час. Я вже давно не знімала нічого. І от я мало не забула вам показати, а дуже хотіла не просто цю закладку, закладинку, яку давно-давно я вишивала, ви пам'ятаєте, а ось це. Дивіться, я спочатку думала, що це я десь нерівно підрізала і забула ще давно. Якщо неакуратно, то можна десь підрізати і все. І в тебе буде отака от біда. Але потім я почала згадувати, пригадувати, передивилась відео, і у мене не було такого. І я злякалася, думаю, може хтось порізав з дітей, у мене тут бувають гості іноді. Думаю, ну хтось щось може там, ну мало ли, да, там, що могло відбуватися. І я знайшла ось це. Пам'ятаєте, також у мене були магніти такі. Такі магніти, і подивіться, що відбувається. Вона також зламана, ця зірочка. І десь я ще бачила, але вже не знайду. І я зрозуміла, що цей пластик, ця пластикова канва розсипається з часом. Коли я вишивала? Років 10 тому, можливо, більше навіть. І подивіться, що. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що з часом на картинах, які я там королеву свою знімала, постирати, попрати, і на цих картинах від скотчу, який ми чіпляємо іноді за іншу сторону підрамника канву, льон чи то канву, неважливо, проступають від скотча оці жовті плями. І я думала, то єдина проблема, яка може статися, і що з пластиком, ну, такого бути не може. Але я розумію, що ось, подивіться, що відбувається. Тобто ці речі, якщо вони просто вишиті на пластику, ось тут також починає розсипатися. Може воно сохне, розсихається якось, я не знаю. Напишіть, хто знає, що відбувається, але, якщо чесно, все зрозуміло. Просто треба це виправляти на початку, коли ви вишили роботу. Це моя проблема. Я знаю, всі дівчатка роблять так, правильно роблять. Вони клеють фетр позаду. І він як-то тримає пластик, напевно. Напишіть, якщо у когось також таке помітно. Але я думаю, якщо у вас є задня частина, фетр, чи то там папір, я не знаю, тканина якась, то такого не повинно бути. Хоча, якщо тканина пришита, а не приклеєна, то, можливо, також ви помітите такі недоліки. Буду я, напевно, відривати цей магніт і клеїти зверху, якщо я зможу, звісно, щось він не відривається. Ай, ні, воно ламається, воно прямо в мене в руках ламається. А, легше нову вишити. Чесне слово, у мене є і такі нитки також. Ну, ви зрозуміли, що воно не вічне, нічого не вічне, немає вічного на цій землі, на жаль. Давайте же повернемось до цієї роботи, тому що я вам хочу прогрес
показати, який в мене був. Я не пам'ятаю, чи на березень, чи на лютий, чи там як. Мабуть, треба було чимось защепити, але добре, хай так. Мені, знаєте, дуже хотілося піти, і тут вже пташка вирисовується, коротше, птічка здесь. Тоже что-то интересное, кормушка уже сама, там, где зернышки насыпаны. И такое все красивое, мне так нравится это все, как цвета выглядают. Но, знаете, цвета немножко отличаются. Да, я знаю, что это печатная, как бы, бумажка, да, и цвета в любом случае будут отличаться от принтованной версии, напечатанной. Ну, вроде так не сильно, но все равно что-то вот как-то не так, как я ожидала. Возможно, чуть более блеклые они. Ну, понятно, тут контрастнее все. Хотя, знаете, красный цвет ягодок, это рябина у нас, выглядит немножко для меня переконтрастненным. В общем, слишком яркий он. Очень яркий и перенасыщенным. Поэтому понимаю, почему получается работа намного более такой спокойной. И вот я хочу спросить у вас совета, дорогие мои подписчицы и подписчики. Дело в том, что, как я на украинском буктоке вчера встретила какого-то блогера, чи книжкове падло, чи щось таке, и він каже... Підписочники, меня как порвало, просто это супер, я не могу. Да, хочется такого необычного контента иногда, потому что все эти ванильные красивые девочки, вы очень красивые, но все же хочется, ну все такое одинаковое, знаете. Идеальная картинка, хочется чего-то такого прикольного. Надо бумажку показывать все-таки вам. Смотрите, в чем вопрос? Вот здесь небо. Небо очень красивое и... Я сомневаюсь, что оно будет красивое в кресте. То есть, если я буду вышивать полным крестом. Я вот хочу спросить, как бы вы поступили? Я планирую попробовать полукрестом его вышивать, потому что, ну, здесь прям, знаете, такие прогавины. В общем, белые такие пространства, прям слишком нежные. Я вот не знаю, как поступить, будет ли это правильно по отношению к схеме, хотя Dimensions же делает спокойно такие вещи без проблем, поэтому я думаю, что попробовать стоит. Вроде бы я даже видела на YouTube, кто-то заменял, но я могу ошибаться, если вы помните такое, скажите мне. Мне кажется, вот ваше мнение как, что лучше бы заменить, потому что слишком будет уж жирно. Я могу даже сделать... не просто полукрестом, а в разные количество нитей, как у Dimensions. Как вам такая идея? Снег не знаю вот здесь, хотя тоже вот прямо сейчас у меня мысль появилась насчет снега. Но опять же, это будет к осени ближе туда, поэтому пока я ее откладываю и хочу довышивать какую-то свою летнюю работу, там похожую на... которая мне напоминает замок Хаула ходячий, Софи со шляпками. Вот, ее, наверное, буду вышивать. Ну и на сегодня все. Спасибо огромное за внимание. И до новых встреч!